Привіт, Крим! Селям алейкум, Харим! Я, хоча і дуже далеко зараз від вас, але все одно моє серце знаходиться з вами. Я дуже хочу, щоб ми всі зараз притримувались умов карантину. Що це означає особисто для мене? Я вдягаю маску, коли це потрібно. Я мию постійно руки собі, своїй дитині. Я намагаюсь залишатися вдома по можливості. Виходжу тільки, коли мені потрібно купити продукти або на студію, де залишаюсь сама, пишу свої пісні і таке інше. Для чого це все? Для того, щоб дійсно обмежити спілкування, обмежити ризик захворювання. Я дуже хочу, щоб ви так само трималися цієї позиції, тому що ми всі одна команда. Ви бачите, весь світ опинився в такому ж самому становищі, як ми з вами. Тому я дуже прошу вас зберігати спокій, але дотримуватись цих санітарних норм. Люблю вас, підтримую, завжди з вами, співаю для вас.